Військовий оркестр бригади виконує гімн України. Після хвилиною мовчання вшанували 14 військових 44-ї бригади, які загинули під час попередніх ротацій на Схід. Солдат-мельник Микола Васильович. Солдат Ковальський Тарас Володимирович. 173 військових з тих, які повернулися зі Сходу, нагородили. Їм вручили відзнаки Міністерства оборони, головнокомандувача Збройних сил України, командувачів сухопутних військ, операції об'єднаних сил, оперативного командування «Захід» та відзнаку командира військової частини 44-ї артбригади. Розповів заступник командира 44-ї артилерійської бригади Віктор Голодюк. 24-річний Олег Мрочко підписав контракт з 44-ю бригадою торік, в червні. Того ж місяця, каже, поїхав на схід України. Завдання були кожен день, завдання були, скажімо так, важкі і не дуже важкі, але кожен день була якась праця, була робота і старалися, наскільки могли, виконати свій обов'язок. Умови були нормальні, жалітися немає на що. Військовослужбовець каже, вдома на нього чекали батьки, сестра та дівчина. Він розповів, як підтримував зв'язок із ними під час служби. Контакт підтримував, звичайно, недовго, але скільки там на це було можливо, щоб сказати, що все добре. Я, скажімо так, живі, здорові, нагодовані, в теплі і все нормально. Хлопець отримав медаль командира 44-ї окремої артилерійської бригади. Про завдання, яке було в артилеристів у зоні проведення операції об'єднаних сил, розповів заступник командира 44-ї артилерійської бригади Віктор Голодюк. Перебування в повній бойовій готовності для своєчасної відсічі збройної агресії. Якщо буде застосування артилерійських систем протиявником, наші артилерійські системи в готовності до реагування в будь-який час доби. Мирослава Муквич, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.